Все в ефірі. Доброго вечора. Сьогодні понеділок. І як завжди, по понеділках з Вадимом Хамахою ми підводимо підсумки тижня. Ну що, про що будемо говорити сьогодні? Сьогодні ж, з радісних новин або з грустних. З чого будемо починати? Я думаю, що наразі у нас війна, і тому ми будемо рухатися. Ми будемо рухатися приблизно таким чином. Спочатку, як завжди, ситуація на фронті, постачання зброї, потім нальоти на Україну, потім наша відповідь окупантам, потім поїздки Зеленського, інтерв'ю Залужного, безумовно. Що ще? Вступ до ЄС і НАТО. Це цього тижня була тема така, велика тема. Парадік в Росії і проблеми під Бахмутом, ну і все таке інше. Що ще? Що ще у нас може бути? 11-й пакет санкцій, Угорщина, який не потрібен ЄС, зернова ініціатива, проблеми експорту до ЄС українського продовольства і взагалі експорту тепер, вибори в Туреччині, які для нас мають дуже велике значення, вимоги МВФ і програми українські популістські, теж про вибори це. Грузія, ситуація в Грузії і скасування візового режиму точніше, запровадження безвізового режиму в Росії для грузин, відновлення авіаційного сполучення. Ну і наостанок може бути обмін полоненими і про Богуслаєва, можна сказати, це така тема, вона окрема, але я вважаю, що теж про неї можна поговорити, тому що вона надважлива для нашої оборони. Як завжди, спочатку про фронт. Тобто це ситуація номер 0, вона завжди для мене, я не знаю, для кого, для мене ситуація на фронті, вона, з неї завжди день розпочинається і завжди фронтом день закінчується в мене. Плюс новини, плюс асинт, плюс мапи, плюс. І цього тижня ми бачили певні рухи в Бахмуті. І ці рухи були дуже такі, я б сказав, показові. Тому що спочатку про те, що в Бахмуті у росіян проблеми, сказав Пригожин, власник ЧВК Вагнера. Він сказав, що насправді все погано і фланги вже сиплються, на яких стоять російські ударні, підкреслюю, підрозділи, вони вже посипалися. І тому вагнерівці в Бахмуті можуть потрапити, в Артемовську, можуть потрапити до якогось там, я не знаю, казана великого. Але ситуація така, він сказав, що у нього немає снарядів, і тому він відводить свої парамілітарні свої підрозділи і замінює їх за згоди Кадирова, голови Чечні, він замінює їх кадирівцями. І оце була така перша ластівка, яка довела, що щось все ж таки відбувається. Тобто мої хлопці говорять, що в Бахмуті, насправді, в самому Бахмуті, вони там дуже все скрутно і про нестачу снарядів чи боєприпасів інших говорити взагалі не можна. Тобто кількість авіаційних ударів і кількість артилерійських нальотів, вона як була, і так і залишилася, а може і підвищилася, тому що авіація працює дуже потужно російська, реально дуже потужно працює. І тобто це прикриття з повітря, воно забезпечує постійне просування. Вони там дім, 2, 3, квартал щодня вони захоплюють. На північному заході Бахмута, вже на околицях фактично, вони захоплюють дома і захоплюють там якісь там домівки, будинки, і взагалі там
щось вони потроху нас витискають з Бахмута. Це реально так. І що б там не говорили, ну якщо ви подивитеся на мапу, наприклад, Deep State, то ви побачите, що це дійсно так, і ми втратили цього тижня приблизно, ну, минулого тижня приблизно там 15-20 кварталів міста. І це правда. Але ж про фланги він теж не збрехав. І Пригожин, те, що він розказав, то реально щось посипалося. І коли я вже вночі з 8 на 9 травня я почув від хлопців, які там на півдні від Бахмута, там Іванівське і далі, вони сказали, що ну щось вже рухається, таке цікаве. І ми там вломили, так вломили, що вони трохи там побігли. Я спитав, так, а наскільки? Вони сказали, ну трохи. І насправді це от трохи було приблизно 1,5-2 кілометри, вони посунулися вперед. І вони захопили 2 висоти. І ці висоти є, ну я би сказав так, ключовими в цій місцевості. Але це не змінило в цілому, загалом це не змінило ситуацію в регіоні, і ну, ми трохи їх посунули. І це довело, що ми це можемо робити зараз. Тобто ми активно застосовуємо бронетехніку, наші війська, ми активно застосовуємо реби, це теж правда. І така ж сама ситуація на півночі. Але на півночі трохи гірше, тому що вагнерівці і російські десантники все ж таки просунулися трохи уздовж траси М03, точніше, це Довжанський Харків. І вони просунулися у напрямку Слов'янська, і це реально. Щодо інших, ну, тобто така от ситуація, вона на точці біфуркації. Тобто ще ніхто, ні вони ще нас не дотиснули, ні ми їх не можемо ще дотиснути, але вже є певні вже такі хитання. Якщо вони нас тиснули з одного боку весь час, то тепер вже буває і щось інше. І вже це не просто окремі поодинокі там контратаки, а це якраз там уже стратегічна, я б сказав, стратегічний якийсь рух. Тепер щодо інших ділянок фронту. На самій півночі Луганської області, в напрямку на Куп'янськ, реально було кілька атак, і всі ці атаки закінчилися геть нічим. В районі Кремінної і уздовж Сіверського Донця, там реально йде м'ясокрутка така. Тому що там це Серебрянське лісництво і Білогорівка, вони як, ну, така ж сама ситуація, як і в Бахмуті. Тобто, але військ, я би так сказав, військ російських там більше, ніж в Бахмуті. Ну, за моєю оцінкою, може я не правий. Але там військ більше. Але вони, на відміну від Бахмута, вони навіть на кілометр вперед просунутися не можуть. Тому що це ліс. І ліс, він дуже добре такий, він замінований, він досить добре укріплений. І вони там, їхні спроби там дістатися Ямполя і Лимана, вони закінчуються геть нічим. Тобто прибіжали, постріляли, артилерія працює, ну, я би так сказав, що ну, не гірше, ніж в Бахмуті, а може і більше. Але вони, ну, це ліс, і куди прилетіло, туди прилетіло. Тобто вони не можуть там просунутися, і попри те, що у них там, ну, скупчені великі сили. І в тому числі і танки. Ну як там танки будуть йти по лісу? Розумієте, що це нонсенс. Танкам потрібен оперативний простір, його немає. І тобто вони там такі, я не знаю, там десь вони там стирчать, але пройти вони не можуть. Але і ми не можемо там. Ми там трохи в Діброві там трохи просувалися вперед, потім нас знову звідти вибили. Ну таке, тобто така теж ситуація підвішена. Подібна ситуація вздовж траси, ну навіть трасою не можна назвати, це рокадна дорога Лисичанськ-Бахмут.
Там теж в районі Білогоровки, там і Спірного, вони атакують чи не щодня, але теж не мають, ну, може там просувалися десь там метрів на 100, на 200, на 300, але це жодним чином не змінило ситуацію. Тобто вони витрачають великі сили, вони йдуть в атаку, але вони нічого не отримують. Тепер ще одна ділянка фронту – це навколо Авдіївки. На північ від Авдіївки, там, де вони просувалися, завдяки дуже великим втратам і втратам техніки, зокрема, вони цього тижня вони теж просунулися на кілька сотень метрів і все. На цьому все закінчилося. Тобто жодних там, навіть тактичних переваг вони не отримали. На захід від Бахмуту і на північ, звичайно ж, від Донецька, це Первомайське, і Северне, і вони там теж атакували і не доатакували. Тобто нічого не було, і ці так звані підрозділи першого армійського корпусу, це які укомплектовані мобілізованими з Донецької області, вони там нічого не отримали, взагалі нічого. Плюс навіть попри ту підтримку, яку вони мають з боку російських військ і, звичайно ж, авіації, тому що авіація теж працює дуже сильно. І така ж сама ситуація у Мар'їнці. Майже 7 місяців вони не можуть пройти центр. Вони взагалі це місто, безумовно, але там мешкало 10-12 тисяч людей. Тобто, це невелике містечко таке біля Донецька, але вони не можуть пройти навіть половину цього міста. Вони 7 місяців б'ються, і, щоб ви розуміли, там хлопці, я не знаю, там вони як кіборги стоять. Вони там всіх там просто косять, вони йдуть, не можуть пройти, і щодня наші хлопці відбивають 20-25 атак. Це нонсенс. Тобто вони як лемінги пруть. Причому вони пруть і техніка, і все. Вже Мар'їнки вже не існує як міста, його взагалі вже немає. Але все ж таки вони не можуть навіть пройти навіть середину міста. Вони, попри те, що вони там мають теж дуже сильну підтримку. Тобто жодних остання ділянка фронту біля Вугледару. Вугледара там нічого не трапилося, там були тільки обстріли, такі сутички невеликі, але нічого такого суттєвого протягом тижня не було. Тобто за цей тиждень вони, російські війська, вони не отримали геть нічого. Реально так. Тобто всі завдання, які були поставлені їм до параду перемоги 9 травня, вони виконані не були. Взагалі нічого. Тобто я не знаю, які там будуть кадрові висновки. Я думаю, що сьогодні там у КУЛА буде Рада безпеки, а чергова там скликав він. І будуть там робитися, я так думаю, якісь висновки, кадрові висновки. Але я думаю, що вони нічого не отримають взагалі. Тобто, така от ситуація. Тепер те, що нас очікує. Тобто, чи можемо ми розпочати наступ? От тут те, про що я говорив. Протягом цього тижня у мене були дуже таке активне спілкування з людьми, які перебувають наразі на окупованій території. І вони цією територією їздять. Яким чином, не скажу, але таке є. І я на власні очі побачив, як будується лінія оборони. Ось, наприклад, навколо Макіївки, це біля Донецька, збудовано 4 лінії оборони. 4. Причому це лінії оборони такі: окопи в повний зріст, перекриті накатом, перископи, деревом вистілено, щоб це було довготривале таке, зроблені капоніри для САУ і для танків, геть усюди, заміновані території. Тобто, якщо ми прориваємо оборону, наприклад, і беремо Горлівку, або беремо, наприклад, я не знаю, там,
до Інаківа ми просто не дійдемо таким чином. Тобто вони збудували лінію оборони. Така ж сама лінія оборони, я точно знаю, збудована перед Луганськом. В Луганській області такі ж самі лінії оборони. Такі ж самі лінії оборони, я не знаю цього, я не бачив цього з відео, але люди, які там були, сказали, що вони збудували такі ж самі лінії оборони і в Запорізькій області, і на Херсонщині теж за першою лінією оборони. Тобто вони нас запрошують для наступу. Розумієте? Тобто, щоб ми зайшли, а потім нас перед такою лінією оборони у нас просто будуть косити. Там пристрілені, я так розумію, пристрілені ділянки, і наші війська, які на плечах начебто мають зайти там в той самий Донецьк, чи Горлівку, чи Єнакієво, вони отримують просто артилерійський залп і дуже великі втрати. Тобто я вважаю, що наше командування військове, воно про це обізнано, тому що я цьому трохи допомагаю. І я думаю, що якісь рішення все ж таки ухвалять. Які саме, я не знаю. І я думаю, що над цим розмірковують, серйозно розмірковують, що саме робити. І я вважаю, що якісь рішення вже ухвалені. Чому я так думаю? Тому що питання, які мені ставлять щодо ситуації на окупованій території, свідчать про те, що підготовка йде. І вона не просто триває, а вона йде системно. Тобто, ставлять досить конкретні запитання. І на ці досить конкретні запитання отримують досить конкретні відповіді. З відео, з фото і так далі. Тобто, я думаю, що підготовка йде. Що для цього, чи є для цього резерви? Так, я вважаю, що частково резерви це є, і вони ще йдуть. І те, що була там оголошена минулого тижня, було оголошено про 2 надвеликі пакети воєнної допомоги Німеччиною і Сполученими Штатами, це дає, я думаю, якусь надію на те, що контрнаступ все ж таки буде, і він буде, хоча б трохи успішним. Чому хоча б трохи? Тому що мені дуже не сподобалося те, як українські чиновники минулого тижня почали розповідати про те, що не треба очікувань жодних, тому що вони бояться програти. Це реально так. І для них це програш, для них це проблема політична насамперед. Тобто, Резнікову яйця за 17 гривень ніхто не довіряє. І довіряють Залужному. Але Залужний доводить щоразу, що він така людина дуже розумна, і вона робить щодо воєнної ситуації, вона робить адекватні кроки. І ось, я думаю, що чиновники бояться, тому що вони не обізнані. Насправді вони не обізнані. Я думаю, що ситуація з Харківщиною, з північю Харківщини, вона це довела. Тобто всі розповіді чиновників, насамперед, я говорю про Резнікова, хто там ще був, Арахамія нам розповідав, Подоляки, що ось буде наступ на Херсонщині, ми тут звільнимо все. Але цей наступ не був успішним. Чому? Тому що росіянам вдалося відвести дуже велику кількість військ з лівого берега і техніки. Вони змогли їх евакуювати. А якщо вони їх евакуювали, то це не програш. Це просто стратегічний, я б сказав так, відступ на півкроку. І я вважаю того самого генерала Суровікіна, на якого там спустили всіх собак в Росії, я вважаю його досить розумною людиною. Правда, тому що ця людина зберегла боєздатність російських частин, підрозділів. Вона зробила, тобто, попри всі ці політичні якісь там реверанси, він зробив те, що мав зробити воєначальник. Він зберіг війська.
Тобто Україна не отримала на півдні перемоги. І саме про це свідчить неможливість автоматичного там форсування Дніпра в той час і проблеми з спроба захоплення Запорізької АЕС, спроба переправитися там в Каховці, і спроби там ще на островах у гирлі Дніпра щось там зробити. Ну, досі великий Потьомкін острів напроти Херсона досі не наш, щоб було зрозуміло. Ну, от така от ситуація. І якщо все це взяти до уваги, то контрасту потребує, як я минулого разу говорив, потребує дуже великих запасів, боєприпасів, техніки і введення їх у бій ешелон за ешелоном. Ну, тобто це стратегія. І оця стратегія має бути реалізована. І минулого тижня, на жаль, превеликий жаль, Україна отримала плюху, велику плюху. Під час нальоту всього на всього 4 шахедами було знищено, ну я не знаю, яку кількість боєприпасів вибухало дуже довго у Хмельницькому. І куди воно влучило, ну десь, може, там в потяг, який віз боєприпас. Я так думаю. Тобто, ну, хтось на це навів, хтось всю цю інформацію здав, і вони вдарили в той самий момент, поки потяг не рухався. Тобто він перебував в якомусь місці, яке було відомо цим покидькам, які здали це. І ми втратили певну кількість боєприпасів. Те, чого нам не вистачає і може не вистачити в конкретний критичний момент. Ну, ми теж, взагалі, цей тиждень був дуже такий насичений ударами. Ну, чи не щодня. Росія завдавала по нас удари, і ці удари були такі, чутливі удари. І останній удар був по Тернополю теж, він теж був не дуже неприємний. І те, що прилетіло до Львовської області і до Харкова, до речі. Тобто все це елементи оцієї мозаїки, яку ви маєте скласти у себе в голові. Не все погано, ні. Але не все й добре. Тобто це війна, вона може бути різних кольорів, і ми не можемо весь час там програвати, а ми не можемо весь час вигравати. Тобто це війна, і вона не передбачена. Тобто вони можуть зробити певні кроки, і вони, росіяни, вони все ж таки не дурні. Ну, що б там про них не говорили, вони з одного боку вони лемінги, а з іншого боку там є певна кількість таких притомних аналітиків, і взагалі про того ж Суровікіна я теж сказав, що Суровікін з моєї точки зору це не м'ясник, це не та людина, яка буде щось робити таке. Він зробив те, що він мав зробити. Він врятував російські війська на півдні України під час фактично відступу. Він його зробив повільним, і він зберіг війська. От мета нашого контрнаступу може бути єдиною, як на мене. Нанесення якнайбільших втрат російським військам. Тобто проблема з особовим складом у них дуже велика. У них вибито протягом цього року вони втратили дуже велику кількість підготовлених солдат-офіцерів. І вони їх затикають, оці дірки, вони затикають мобілізованими або контрактниками новими, але цих людей треба навчати. Вони досить швидко навчаються в бойовій обстановці, але все ж таки це не та кадрова армія, яка була до лютого 2022 року. Саме тому всі ці лінії оборони, які збудовані, я думаю, що вони мають там протяжність десь
до 1500 кілометрів, я так думаю, а це дуже багато, їх треба прикрити військами. Ну, тобто, ВОПи, взводні там опорні пункти в даному випадку не спрацьовують, тому що це ешелонована лінія оборони. Це треба, для того, щоб стримати удар, треба побудувати систему так. По-перше, треба знати, куди буде удар. А якщо ти не знаєш, то розтягнути навіть ті 300 там з гаком тисяч людей, які вони нагнали до України, на ці 1500 кілометрів, 300 тисяч, це скільки там, по 20, тобто ви розумієте, да, то, що от всіх їх, і якщо їх розставити в три лінії оборони, то їх просто тупо не вистачить. Там потрібно, я за моїми оцінками, 1,5-2 мільйони. За моїми оцінками. Їх немає. Фізично немає такої кількості. І Путін ще не вирішив, чи оголошувати мобілізацію, чи ні. Тобто, я роблю з цього висновок, що шанси на контрнаступ є і великі. Але це все залежить від того, чи буде супротивник знати наші плани. Якщо він не знає про наші плани, ми можемо завдати 1, 2, 3 удари, і в напрямок головного удару вони не будуть знати, і ми прийдемо аж до Азовського моря і зазвичай ж, безумовно, знищимо той самий міст через Керченську протоку. І тоді Крим наш. Тобто все отаке. Я не можу сказати, у мене є стриманий оптимізм. Я свого часу говорив про стриманий оптимізм під час наступу нашого контрнаступу на південь. Але тоді цей оптимізм досить швидко закінчився. Тому що я зрозумів, що ці війська їм вдалося зберегти. Зараз у мене є інший оптимізм. Я думаю, що наше військове керівництво, це генерали Залужний і Шаптала, вони все ж таки вивчили цей урок. Урок, що не можна давати покидькам спокійно відвести війська. Тобто треба завдавати якнайтяжкіших ударів. І минулого тижня ми це зробили. По-перше, перший раз було застосовано ракету, було оголошено про те, що нам її передають ракети Storm Shadow в понеділок того тижня. І буквально вже в середу ми їх застосували по Луганську. Наскільки ефективно, я не знаю. Але хлопці говорять, що погано. Тобто це спрацювало. Storm Shadow – це ракета з радіусом враження десь до 300 кілометрів, плюс-мінус. Це залежить від того, з якої там висоти вона запускається. Це ракета повітря-земля. Тобто вона запускається з літаків. І те, що вона влучила в якісь там в одну чи кілька цілей в Луганську, це, так скажемо, це вже дуже добре. Далі. Те, що відбулося над Брянською областю Росії, ніяк інакше, як трагедії для росіян назвати не можна. Тому що протягом півгодини було збито 3 вертольоти, 3 гелікоптери і 2 сучасних винищувача. Су-34 винищувач-бомбардувальники, Су-35, які вони називають, що вони там говорять, що вони там винищувачі 5-го покоління. Якщо їх збили, тобто вони були не готові до цієї плюхи взагалі. І чим їх збили? Вони говорять, що це були якісь там ДРГ, які там зайшли на їхню територію, їх гапнули стінгерами чи чимось ще. А може там перунами чи іглою. Ніхто не знає. Тобто я наразі не можу це сказати. Але це безумовно могло бути і С-300. Якщо вони не очікували на те, що на територію Брянської області в них може влетіти плюха, то вони могли це отримати там залпом 2 установок, вони могли втратити 5 одиниць
Там, ну, хтось там порахував там, порядка 200 мільйонів доларів. Але це не головне. Головне те, що на територію Росії ми почали збивати їхні літаки. І це безумовно, досягнення минулого тижня. Це дуже, дуже добре і дуже класно. Так, те, що Зеленський сказав, що потребує більше часу, те, про що я говорив. Якщо ви пам'ятаєте, що ви дивилися минулі відео, ви, мабуть, пам'ятаєте, що я сказав, що наступ розпочнеться не раніше, ніж середина червня, контрнаступ. Чому так? Ну, просто виходячи з постачання зброї, тому що треба накопичити цю зброю перед контрнаступом. Її треба заскладувати, її треба розігнати по всіх місцях, де вона має бути. Ну, тобто це підготовче. Ще дуже багато наших хлопців проходять вишкіл у різних країнах. І, наприклад, там 7 чи 10 тисяч людей підготовлених, причому підготовлених вже з бойовим злагодженням на полігонах, на німецьких, там, на польських, на литовських, до речі, в Норвегію вже поїхали хлопці. Ну, я думаю, що поява 2-3 бригад додатково, які вже все ж таки, ну, вони вже не бояться вибухових гранат. Хоча б це. І це вже дуже добре. Тобто ми маємо, ну, хтось має штурмувати, хтось має підтримувати цей наступ. І оце все, ну, воно потребує часу. І те, що сказав Зеленський, я з ним згоден. Тобто, ну, я сказав про це набагато раніше, ніж чиновники почали це розповідати, але я сказав, по чому це так. Тому що танки «Леопард-1», 30 перших танків, вони прийдуть тільки там наприкінці травня. І їх треба ще розвести, їх треба встановити, там треба боєприпаси до них підвести, ну і так далі. Тобто це комплекс. І цей комплекс він потребує певного часу. Тобто те, що нам накручують мозок там чи не щодня оці там гімномарафони, гімнотелеграм-канали там різні, Геращенки, там, я не знаю, там хтось там нам розповідає, там, Арестовичі, там Арестовичі і там Фейкіни, вони нам розповідають, там, чи там Цимбалюки, вони нам розповідають про те, що ось буде контрнаступ, ми всіх тут заламаємо. А ніфіга. Тобто це підготовка. І від того, наскільки це буде якісно зроблено, залежить кількість людей, які ми втратимо. А кожна людина – це хлопець, це чоловік, це син, розумієте, це дід. І кожна втрата для нас – це важливо. І чим якісніше ми будемо готові до контрнаступу, тим менше людей ми втратимо. Я вважаю, що те, що відбулося на півночі Харківщини, це було ну супер. Реально так. Тому що під час наступу сторона, яка наступає, вона втрачає ну, 7-10 разів більше, ніж та, яка обороняє. Ну, тобто, тепер все. Зеленський всім розповідає, що нам потрібні літаки. Ну так, нам потрібні літаки, але нам вони були потрібні і позавчора, і позапозавчора, і 3 місяці тому. Те, що нам не дають літаки, я вважаю свідченням того, що Путін таки має певний вплив на американську адміністрацію. І він оці червоні риски, він проводить. Може не сам Путін, може там хтось, я не знаю, Патрушев, чи хтось ще, але така людина є. І, скоріш за все, це сам Путін. Він проводить ці червоні риски, за які американська адміністрація не бажає переходити. Чому так? А тому, що вони минулого тижня влаштували, ну, принаймні я 3 чи 4 повідомлення бачив про велику кількість російських кораблів у Північному морі і в північній частині Атлантичного океану. Ну, тобто, ну, погрози є, реальні погрози. І перебазування стратегічної авіації на північ, на базу Оленя. Є така база,
в Мурманській області. Вона дуже велика база, вона неподалік від кордону з Норвегією розташована. І ця база – це база для стратегічних бомбардувальників. Але на ній нічого не було. Десь 3 тижні тому там з'явилися майже всі літаки з Енгельс-2, куди наш безпілотник свого часу прилетів. І поруч з ними розташоване найбільше сховище російських ядерних боєголовок буквально поруч. Щоб було зрозуміло, тобто вони готові в будь-який момент завантажити. Для чого це робиться? Це погрози, тобто не дія, а погрози. І ці погрози сприйняті в Вашингтоні досить серйозно. Я так бачу. Тому що те, що фактично відмова від надання літаків, а F-16 літаки, це дозвіл має дати Сполучені Штати в будь-якому випадку, то відмова від надання літаків свідчить лише про одне, що червона риска є, і якісь певні домовленості є. І про це все ж таки той радник президента з національної безпеки Саліван, він підтвердив, що такі контакти є з Росією. І вони тривають. Може не на рівні Байдена і Путіна, але вони є. І цю інформацію в Сполучених Штатах сприймають досить серйозно. Тобто це червона риска, що може бути застосована ядерна зброя. Буквально так. Тому що, я сказав, перебазування літаків на авіабазу на Кольський півострів, це свідчить про те, що цим літакам на 1,5 години чи на 2 години менше летіти до Сполучених Штатів. Тому що вони летять через північ. Це глобус, він прямої лінії там немає. Тобто, по дузі летить. І я думаю, що перебазування приблизило оцей кулак з літаків до Вашингтону, і до Нью-Йорку, і взагалі до території Сполучених Штатів досить загрозливо було сприйнято. Тепер те, що маємо з 9 травня. Завдання на 9 травня, домашнє завдання, російська армія не виконала. Але я думав, що все ж таки Путін щось продемонструє на Червоній площі. Але він нічого не продемонстрував. Весь парадик був, фактично пройшли там курсанти, пішли заградотряди з ФСБшників і з внутрішньої військової поліції, там кізяки, і скільки-то там техніки було, там десь десяток тигрів, бронемашин, десь десятків з 2, мабуть, БТРи супроводження, що там було ще? Танк цей років Великої Другої світової війни з Мосфільму вони притягли, як цей, ще що, С-400, Тріумф, комплекси, 4 комплекси, 4 пускових установки комплекси ПВО. Це просто батарея. Батарея ППО, одна батарея ППО і 3 пускових установки мобільних ЯРС, ядерних ракетних сил. Це ядерна балістична ракета, яка може досягти території Сполучених Штатів. Їх було 3. І це був весь парад. Тобто не було ні ребів, ні танків, нічого не було. І це свідчило про геть усе. Тобто, що їм нема що показати, тобто немає танків для того, щоб загнати на парад. Чи ви в це вірите? Хоча, з огляду на втрати техніки, я цілком можу припустити, що реальної техніки в розпорядженні навіть той самої Кантемірівської або Таманської дивізії немає.
Вже немає. Тобто Т-72 показувати на Червоній площі якось там не альо, Т-80 теж не альо, ну Т-90 там можна було би показати, а про армати ми взагалі вже забули. Зверніть увагу, жодного ребу, жодного термінатора, жодного БМП-2 модернізованого не було. Тобто були БТРи, були тигри, ну це патрульні машини фактично, і були бомжевозки, як я їх називаю, це бронемашини для перевезення бомжів, ярси і одна батарея ППО. І чи це є парадом? Навіть без авіації. Ну, авіація та ще в Росії збереглася майже вся. Тобто, або Путін чогось боїться, реально боїться, навіть своїх військових боїться, або у них реально вже розпочалися проблеми з технікою. Ми не можемо наразі це сказати, і це оцінку цю робити не можна, тому що тут можливі різні варіанти. Але скасування військового параду може свідчити про те, що Путін реально боїться за своє життя. І тому я думаю, що удару ядерного він не завдасть. Ні. Але от така от ситуація, яка вона є. Тепер про військову допомогу нам. Те, що на болотах відчуваються оці відгуки там на оцей на надання нам Storm Shadow і інших видів зброї, і вони говорять, що все, що Україна попросить, вона отримує. Ну це правда, але не все. Поки нам ще винищувач не дали. Там Зеленський їздить там Європами і клянчить наразі винищувачі створити там цю коаліцію, щоб нам надали винищувачі. Ну, але рішення про винищувачі ухвалює президент особисто, президент Сполучених Штатів. Якщо він скаже ні, то нічого не буде. Навіть попри те, що цю ідею підтримують там Рюте, прем'єр-міністр Нідерландів, да, наприклад, там, чи Данія, чи той самий Шольц, який сказав, так, ну, може бути. І в Італії теж так, ну, може бути. Тобто тут може бути все, що завгодно. Швеція сказала однозначно, вона свої грипени 4-го покоління нам не дасть. Фінляндія нам сказала, що вона свої Фа-18 Хорнет вона нам не дасть, але там Велика Британія сказала, що у них своїх тайфунів замало, тому що вони там патрулюють майже весь східний фланг НАТО. Але у інших та F-16 є. І в Сполучених Штатах F-16 щороку там списується там чи не півсотні, чи сотні. Тобто, якщо говорити про це, ми можемо отримати F-16 модернізовані нормальні літаки. Але цього немає. Чому я сказав чому? І я сказав, чому не буде ядерного удару, тому що Путін всього боїться. І про це, до речі, якщо ви дивилися уважно цей парадік, то ви могли б звернути увагу, як він там намагався, там його охорона намагалася захистити його, коли там розпочала там музика грати. І от цей момент його охорона задвинула оцього Такаєва, президента. Подивіться, це епічно було. Президента Казахстану задвинула перед Путіним, блін. Ну це було так, ну для мене це було показово. Тобто Путін тремтить. Він за своє життя от, безглуздо. Він тремтить і він тримається за нього. І те, що він ще на табуреці, свідчить про те, що він досить розумна людина. Попри те, що його там Пригожин обзиває його там дідусь мудак. Я думаю, що він може бути мудак, але він розумний. Чому? Тому що він тримає важелі впливу на різні вежі Кремля, і вони між собою там гавкаються там, але нічого не Путін залишається на місці. Путін потрібен для всіх них.
І він себе поки відчувається тою людиною, яка може розрулити. Вона розрулює реальну ситуацію. Отак. Тобто, тепер про що? Ну, давайте про війну, мабуть, все, про постачання зброї. Ну, до речі, нам буде, Німеччина пообіцяла 4 комплекси АРСТ. АРСТ – це досить приємна система, вона нормально працює. І я думаю, що 4 комплекси АРСТ нам будуть в нагоді завжди, для того, щоб захистити щоб запобігти таких ударів, як по Хмельницькому чи Тернополю. Це нормально. І те ж саме нам все ж таки, я не говорю, що там днями, але я думаю, що протягом місяця-двох ми отримаємо комплекс франко-італійський Мамба Сампті. І це теж дуже крутий комплекс. Не гірше, ніж Патріот, яким було збито, до речі, і це підтверджено було минулого тижня. Реально було продемонстровано ці осколки незбиваємої ракети «Кинжал». Оцей «Кинжал» було збито саме Патріотом. І я вважаю, що цілили саме в Патріот. Я так вважаю. Але не вдалося. І цю ракету там вартістю кілька десятків чи під 500 мільйонів доларів було знищено звичайною ракетою комплексу «Патріот». А може 2 ракетами, ми не знаємо. Але ефективність «Патріотів» було доведено, що вони працюють. І для нас ці системи ППО, які нам надають Сполучені Штати, до речі, нам щось прийде з Нідерландів, прийдуть 4 ці системи, повні системи, прийдуть з Німеччини, щось прийде з Франції, Італії, щось нам надають застарілі системи, але для дронів вони Куби нам дала Чехія. І я думаю, що якимось чином ми все ж таки об'єкти критичної інфраструктури ми все ж таки прикриємо. Ну, дай Боже. Тепер про вибори. От все про війну так. Минулого тижня Зеленський сказав, що виборів не буде, тому що у нас наразі, читайте Конституцію, там йому поставили питання BBC-шники, BBC News, кореспондент, журналіст. І він поставив питання, чи відбудуться вибори до Верховної Ради восени? І Зеленський сказав, ні, не відбудуться, тому що наразі триває режим воєнного стану, під час воєнного стану вибори неможливі, читайте Конституцію. Але все те, що відбувається наразі, якщо ви уважно подивитесь на співи політологів, на кількість оцих соціологів, які там щодня публікують соціологічні опитування, які не мають жодного підґрунтя, тому що не було перепису населення, ніхто не знає, що наразі відбувається в Україні. Тобто немає бази, на якій робиться вибірка. Оцю вибірку треба, це називається генеральна сукупність. Її немає. Тобто її немає, але нам дають якісь там висновки. Тобто це фуфло. Ну, може там з певним припущенням це може бути не фуфло, але там якісь там нам відсотки розповідають про підтримку НАТО, про підтримку ЄС, там про підтримку там ще щось, про відмову від чогось там, від мирного вирішення, розв'язання цієї проблеми війни. Це може бути і правда, але на рівні здав залік в інституті. Тобто так чи ні? Ну, тоді може бути. Але нам, якщо нам говорить там 22% цих респондентів щось там підтримав, то, а 22% респондентів з Кащенка не підтримують. Ну, то таке. Тобто, але сама поява і сама кількість повідомлень соціологічних служб свідчить про те, що підготовка триває, і триває вона потужно і весь час. Так само, як про Зеленського, вже не знаю, про що там вже співати, але співають просто такі пісні, що вже Зеленський, там, наше сонечко, там, я не знаю, як що. Тобто це свідчить про те, що рішення про його висування на другий термін вже ухвалено.
Причому ухвалено, йому подобається купатися в променях слави, і це довело ці зустрічі. Його сприймають серйозно, ну, всі. І я скажу чому. Тому що вони нікчеми. І вони, навіть Зеленський, який грає хуєм, я вибачаю, хуєм на роялі, проти них галя. Ну, таке. Тобто він своєю хуцпою і взагалі українське керівництво своєю хуцпою, воно досягло такого, чого не міг передбачити ні Путін, ні сама Європа на початку вторгнення. Тобто ця хуцпа спрацювала. І вони цьому дико заздрять. Ну це реально так. Ну, якщо ви подивитесь, ви це зрозумієте. І вони намагаються за допомогою тієї слави, яку наразі на себе сконцентрував в Європі Зеленський, а він там, ну, якщо вони мешканці цих країн, вони порівнюють своїх керівників з Зеленським. І вони говорять, що Зеленський круто. От спитайте будь-кого, от якщо у вас є люди в цих країнах, ви спитаєте, як вони порівнюють, наприклад, Макрона з Зеленським, або, наприклад, ну, навіть Науседу з Зеленським. Ну, я говорю про Литву. Ну, з Польщею там трохи не так. Але щодо Нідерландів, щодо Бельгії, щодо Німеччини, Австрії, до речі, то вам скажуть, що Зеленський – це круто. Це наш там світоч європейський. І вони цього бояться. Чому? Тому що вони хочуть його зараз адаптувати в Європу. Тому що тоді він, ну, розчавиться. Він не буде вже тоді лідером, він буде один з 32. Ну, реально, він буде один з європейських країн, і все. Він буде просто Зеленський. А наразі він хедлайнер. І тому вони з ним охоче зустрічаються, і вони з ним охоче. І для Зеленського це, ну, от, купання в цих променях слави, для нього це, ну, як от бальзам, тому що він актор, і для нього така аудиторія, для нього це круто. Нормально, все класно. І це для України сьогодні. Ну, я реально оцінюю ситуацію, для України це сьогодні це круто. Тому що він може зробити те, чого не зміг зробити, наприклад, той самий Порошенко, чи там Ющенко, чи ще хтось. Він просто тупо, як танк, пробиває оцей дебілізм європейських лідерів. І оцю небажання щось робити взагалі. Тобто вони бояться робити все. Вони бояться рішень. А Зеленський доводить, що можна оцей хуспою пробити. І він пробиває. І це добре для України. От що б там не говорили, я критикую Зеленського, дико критикую. Але я хочу сказати, що Зеленський хуспою пробив лобову броню цих європейських лідерів. Він її пробив. От що б там не давало інше, я не хочу, ну, я реально я його не поважаю. Але я все ж таки даю таку оцінку, що він це дійсно він зробив. Те, що ми знаємо про Зеленського, про реального Зеленського, тобто про Єрмака, Європа не знає взагалі. Ні, там когось там це дратує. Наприклад, Єрмака відправили в пішу сексуальну подорож Міжнародний кримінальний суд, а йому вказали його місце. Але, наприклад, під час зустрічей з Шольцем, да, і там з керівництвом Бундестагу і воєнним кабінетом, там Єрмак сидів поруч. І він навіть був поруч з папою, якщо ви там подивитесь фото. Тобто ця людина, вона преться. Але Європа цього не розуміє, що Єрмак дорівнює Зеленському і навпаки. І що фактично, Зеленський це балакуча голова.
яка озвучує якісь ідеї, які написані спічрайтерами, а спічрайтерів наймає хто? Єрмак. Ну, тобто така ситуація. Але на фоні лідерів, які навіть на це не здатні, європейські, Зеленський виглядає як гігант. І тоді ми можемо подивитися на вручення премії Карла Великого. Це була така потужна міжнародна премія, але чомусь українські ЗМІ, я знову про вибори, українські ЗМІ нам говорили, що цю премію було вручено Зеленська, а от ніфіга. Премію було вручено українському народові і президенту Зеленському як його представнику. Ну, якщо ви там подивитеся, то ви це зрозумієте. Тобто, це акценти. І якщо у нас в Україні ці акценти ставлять на одному, а насправді все інакше, да? І, наприклад, там, Зеленського не допустили обісралися його офісники президента, що вони попросили щоб він виступив перед фіналістами і глядачами Євробачення, а йому не дали, просто відправили, сказали, у нас свої правила, ти вибач, ми тут не допускаємо. Так само було, як з Санремо, да? Так само було, як за Оскаром, у них такі правила. То ось це замовчується. Але цього разу вони зробили помилку, вони виставили прес-секретаря Нікіфорова, вони виставили, тут почав там щось мекати щодо того, що ми, мов, не просили, а от ніфіга. Потім ще раз Європейська мовна спілка ще раз підтвердила, що так, запит був, і запит був не від уряду, а саме від президента. Ну, вони сказали, що від президента. Ну, хто у нас? Ну, сам Зеленський не буде просити. Тобто це було зроблено з офісу президента. І було отримано відповідь. І це був пресо. Зверніть увагу, як оточення Зеленського формує для нього імідж переможця. Тобто він перемагає на кожному кроці. І це технологія така. Ну, тобто, навіть прийом – це теж перемога. Так. І це свідчить тільки про одне, що вони готуються до виборів. Що б там Зеленський нам не говорив. Яким чином це відбудеться? От для цього вони намагаються отримати перемогу. Оцю перемогу у контрнаступі. Нехай вона буде хоча б частковою. І якщо от зараз вибори б відбулися, вибори президентські, я впевнений, що Зеленський би отримав більшість голосів в першому турі. От що б там ви не говорили. Попри все, попри яйця за 17 гривень і крадіїв на кожному кроці, Зеленський завдяки єдиним марафонам отримав би перевагу понад 50, я думаю, понад 70%. Тому що дебіловізор працює. І оці блогери продажні, і соціологи, вони би це зробили. Але це ще не відбулося. І тому будемо дивитися так. Так, тепер про інтерв'ю Залужного. Ось, якщо ви його подивилися, по-перше, хто взяв це інтерв'ю? Інтерв'ю Залужного взяв так званий журналіст Беня плюс Беня Комаров. І це викликає певні підозри. Але що я побачив в тому інтерв'ю? По-перше, що це людина, Залужний, це людина насамперед, це не актор, це людина. Людина з усіма проблемами внутрішніми, у нього є, але вона цілісна. І ця людина здатна на вчинок. І вона здатна визнавати свої помилки. І це ознака того, що ця людина йде в політику. От що б там не говорили, він здатний на політику. От здатний. І я вважаю, що це було перше передвиборче інтерв'ю Залужного. І якщо би стояв для мене, був би вибір між Зеленським чи Залужним, для мене б такого вибору не було. Тому що для мене Зеленського не існує. Тому що для мене Зеленський – це Єрмак. А Єрмак – це Зеленський.
І вся ця губкомпанія, яка навколо Зеленського, там так звані слуги народу, да, там, чи там клоуни з Верховного Шапіта, і Гетьманцеви, да, там всі там Шмигалі, Хуїгалі і всі інші. Вони це колективний Зеленський. На відміну від Залужного, який все ж таки є людиною, яка має реальний досягнення. Попри те, що там здавали Південь, да, попри те, що все було домовлено, так я розумію, тому що все парадна форму, парадну однострій з собою брали. Тобто саме завдяки українському солдату і Залужному ми досі Україна. Ну, це моє глибоче, ну, я не знаю, там, 100% моє впевнення. Тому, якщо буде дві кандидатури, Залужний і Зеленський, для мене питання не виникне. За кого голосувати? Для мене єдине питання, а що там робить Зеленський в цій кампанії? Ну, таке. Ну, добре. Так, я вже майже годину говорю, це дуже багато. Тепер про вступ до ЄС і НАТО. Ну, минулого тижня було досить багато розмов про це. І у всіх столицях Зеленському сказали, що Україна фактично, рішення про вступ України до ЄС вже ухвалено. Ну, що там не говорив, воно вже є. І Україна обов'язково буде членом ЄС. Коли це буде? Ну, це залежить від певних фактів, чинників. Але це буде. І це принципове політичне рішення про це ухвалено. І треба зробити певні кроки. І до них будуть спонукати. Ось таке. Щодо НАТО, я досить уважно передивився всі інтерв'ю. І що було сказано? Ну, сьогодні вже це підтвердив Столтенберг, генеральний секретар НАТО. Він сказав, поки йде війна, нічого не буде. Ну, це зрозуміло, тому що НАТО не хоче вступати в війну проти Росії. Те ж саме підтвердив президент США Байден. Він теж сказав, і його там Кірбі, його там координатор з питань національної безпеки, вони сказали абсолютно чітко, що наразі треба сконцентруватися на наданні допомоги, воєнної допомоги Україні, щоб вона перемогла все ж таки колись. А потім ми будемо говорити як частину процесу до переділення світу після перемоги України. Ну, так само, як це було, наприклад, в 1944 році і в 1945 році, коли були зустрічі між керівниками СРСР, Сполучених Штатів і Великої Британії. От тоді ділили світ. І тоді, я думаю, що до цього готується і адміністрація Байдена. І наразі вона вважає, що вступ України до НАТО не на порядку денному. Питання про це. Я з ними, в цілому я з ними згоден. Але все ж таки, те, що сказав міністр оборони Польщі Блащак, і те, що сказав Ландсбергіс, міністр закордонних справ Литви, вони сказали, що якщо б Україна мала перспективу в НАТО і мала би дорожню карту, яку б надали в 2008 році, то Путін би Крим не захопив. І це є правда. Тобто, якщо на саміті в Вільнюсі не буде сказано певні слова, які чітко поставлять, якщо не часові якісь там рамки, то хоча б просто суто політичне рішення про те, що Україну обов'язково буде прийнято до НАТО. І це має бути сказано, може не прямо, не відверто, але так, щоб всі зрозуміли, що Україна буде в НАТО. Отак само, як наразі говорять всі європейські лідери про вступ України до ЄС. Україна буде в складі ЄС, буде. От що там не говорили. І це політичне рішення вже ухвалене. Якщо ви пам'ятаєте, в 2019 році той самий Рюте, прем'єр-міністр Нідерландів, сказав, що України в ЄС не буде ніколи. Взагалі цього не може бути, тому що не може бути ніколи. Ніколи не говори ніколи. І ось так само і Зеленський і компанія хуспою пробивають
усіх європейських лідерів, щоб вони все ж таки сказали про це рішення. Ну, нехай це буде за певний час, але це має відбутися. Ну, для цього потрібно сказати. Я думаю, що наразі йдуть великі терки серед цих лідерів країн. Саме серед лідерів країн. І серед них, насамперед, я думаю, що йдеться про Макрона, безумовно, тому що він, Україна в НАТО – це лідер, а не така собі там п'ята нога, як Франція в НАТО. Йдеться про адміністрацію Сполучених Штатів, безумовно, і йдеться про, може, там про певні інші країни. Ну, про Угорщину я взагалі не говорю. Зараз я про неї скажу. Так, все, от я так, ще одна риска. Далі, ракета, яка прилетіла до Польщі. Все ж таки, так. Я дуже уважно прочитав польську пресу. Ну, благо я польську там розумію. Ну, я не можу сказати, що на 100% розумію, але я розумію для того, щоб прочитати. І я прочитав дуже багато статей з цього приводу. І щодо цього було сказано абсолютно однозначно. Так, це ракета російська, це саме російська ракета. Вона прилетіла під час обстрілу наприкінці грудня і пролетіла майже всю Польщу, і ніхто її не збив. Тобто це був кошмар. І там теж Блащак, міністр оборони, теж там стрілки переводить на іншого, що черговий командувач напрямом повітряним, він цю інформацію не довів до військового і до політичного керівництва країни, і десь ми втратили цю ракету. Але я хочу сказати, що це був пройоб, от той самий пройоб, про який ми говоримо. І вони, це те, про що я говорив минулого разу, що все ж таки Польща ще не готова до реальних зіткнень з Росією. Але вони готуються. І те, що сьогодні вони отримали Хаймарси, і той самий Блащак пообіцяв, що Хаймарси буде випробовано на лінії фронту в Україні, оці Хаймарси. Тобто, треба постріляти десь. Щоб не витрачати ракети, вони дорогі. Треба десь стріляти так, щоб було там, приємно. Я думаю, що ми отримуємо, може це буде там під керівництвом там, чи ще щось, там будуть якісь там курсанти польські, але наші там хлопці будуть з цих там кілька залпів ми зробимо. І туди, куди треба. Тобто, це теж нормально. Щодо ремонту танків. Ремонт танків, концерн Рейнметал, він сказав, що він уклав кілька договорів з Укроборонкрадом про те, що в Україні буде налагоджено виробництво і ремонт танків і бронетехніки. Таку ж саму позицію дотримується і Польща. Вона вважає, що на її території має бути центр тренування хаймарсів, центр ремонту південно-корейських, німецьких і американських танків на всю Європу. Тобто вона має стати найкращою, найпотужнішою армією Європи. І вони до цього йдуть. І це для цього їм потрібно 1,5-2 роки. Поки вони отримують наприкінці цього року, на початку наступного, вони почнуть отримати винищувачі модернові F-35, южнокорейські танки вже починають приходити, і бронетранспортери. У них власна промисловість працює, краби теж непогана річ, як виявилося. Тобто, все буде добре. У Польщі все буде добре. І мета їх така, щоб продемонструвати, зробити таку сильну армію, щоб агресор не просто застяв нападати. Це нормальна перспектива, і нормально готуйся до війни, поки є мир. Так, що ще? Давайте так, зараз. Про санкції. Пакет санкцій 11 вже, я не знаю, я вже кілька разів говорив, і багато разів говорив, що санкції не працюють.
вони працюють частково. Тому що якщо б санкції працювали на всі 200%, то у Путіна вже були б великі проблеми. Насправді санкції вони обходять через транзит так званих товарів до країн Середньої Азії, Грузії і Вірменії. І десь на шляху вони там десь зникають. Ці товари, і ці товари подвійного призначення, і в тому числі, безумовно, це чіпи і все інше. І за рахунок того, що це виникає той самий паралельний імпорт, і вони досі роблять ракети. Тому Євросоюз все ж таки намагається ці дірки там закрити якимось чином. І оцей 11-й пакет санкцій, він розрахований був саме на це. Ну, плюс санкції проти транспортних компаній, які цим займаються, в європейських тощо. І все, і тоді можна буде, хоча б частково це закрити. Але немає санкцій ані проти ядерної отраслі галузі, ані проти алмазної, ані проти кольорових металів. Немає. І проти, до речі, і проти сільгосппродукції російської теж немає. Тобто, це на півшишечки знову. Але все ж таки оцей придушення цього транзиту дасть все-таки змогу припинити постачання оцих компонент до Росії. Але знову спливає Сіярта і Угорщина. І вони знову починають встромляти там ці дрючки в колеса. І вони там говорять, от ні, оцей там цих брати не можна, і взагалі ці санкції вони проти нас, і взагалі нам це не потрібно, і взагалі. Сьогодні і вчора там Орбан взагалі сказав, нам взагалі така Європа не потрібна. А такий ЄС нам не потрібен, тому що ми можемо там все самі робити. Ну так давайте так зробимо, виходьте з ЄС, виходьте з НАТО, залишайтеся там наодинці, і ми подивимося, на що ви там будете здатні, коли ми припинимо постачання вам російської нафти. Ото буде кайф. Тоді побачимо. Тобто все це піздьош. Відверто. Тобто він торгується. Орбан торгаш. І він торгується саме за гроші, які ЄС йому має надати ще за ковід. ЄС теж розумний, він розуміє, що таке Орбан, і він Орбану сказав: хлопче, грошей не буде, доки ти не будеш робити те, що ми хочемо від тебе. А ми хочемо прозорості там в правоохоронній системі, прозорості в юстиції і в захисті прав людини. От тоді будемо розмовляти. Орбан не хоче цього робити. Орбан весь час там з Сіярта разом, вони роблять щось шури-мури з Бульбенфюрером і Хуйлом. Тому хочете йти, йдіть. Але не треба погрожувати. Так. Остання, мабуть, тема – це вибори в Туреччині. Вони відбулися вчора, і я раджу подивитися, з якою швидкістю вони були пораховані результати. Їх було пораховано реально на 7 ранку. У 7 ранку вже було відомо всі результати. Всі було пораховано, все вже було зведено, і вже результати були оприлюднені. І вже було, о 8 ранку вже було сказано, що буде призначено другий тур виборів. Так ось, я хочу сказати, я хочу наголосити, у мене тут купа друзів різних, які там підтримують Ердогана, інші там Киличдар Оглу, це турецька республіканська партія. Так ось, мабуть, колись вона була партія Ататюрка, але зараз це партія грантократів. Так ось, ця партія не виграла вибори і програла вибори у парламент Меджліс тільки тому, що це партія грантократів. Не можна допускати людину за 70 років як кандидата в президенти. Така ж сама ситуація в Сполучених Штатах. Я своїм друзям все одно говорю, що Трамп, що для мене, що Байден, це вже дідусі. Їх не можна допускати до політики. Відверто кажучи, 62-3 роки і до побачення. Це. Ти вже не можеш бути таким різким, ти вже не можеш швидко ухвалювати рішення. У тебе мозок не встигає, мені за 60, я вже розумію це.
я швидкий, але не настільки швидкий, як я був, наприклад, 42, там, 45 років. Ну, це правда. І якщо б ДЖГП партія висунула кандидата не оцього Киличдар-Олу, голову цього партії, а мера Стамбула Імамоглу, вони б виграли у Ердогана з величезним відривом. Ну, я думаю, відсотків би 6. І це було б за 50% вони б отримали. І Меджліс б не взяли. Але зараз вони будуть боротися за те, щоб все ж таки програти. Тому що 45%, тому що було застосовано майже весь адміністративний ресурс, як за Януковича. Ердоган не вагається застосовувати ресурс чи ні. Він застосовує. Янукович теж не вагався, застосовує. Але чи буде там щось, якийсь там вибух суспільний, я не знаю. Навряд чи. І з огляду на те, що відбулося, навряд чи. Хоча Росія відверто грала на боці Ердогана. І це було підтверджено, тому що те, що вони заздалегідь розкладали яйця в різні корзини, кошики, але я думаю, що все ж таки Ердоган з Путіним знайомі давно, і вони можуть домовитися про будь-що. Плюс-мінус. І він зрозумів, що таке Киличдар-Олу, Путін ще не знає. І з ним потрібно буде домовлятися знову. А партія ДЖГП сказала, що ми будемо йти до Європи, до ЄС і до НАТО. Ми будемо більш відвертими до НАТО. Ми спробуємо розв'язати проблему з Кіпром, ми пробуємо з Грецією. Було сказано так. Ердоган теж про це сказав, але я вважаю, що це розповіді для бідних. Так, все. Про це і за 2 тижні буде другий тур виборів. Я думаю, що, на жаль, для нас виграє Ердоган. Я це прогнозую. Не буде перемоги, тому що у Ердоган має свої там 47, 48, 49% ядерного електорату, 2%, 2-3%, 4 максимум, він може взяти адмінресурсом через те, що частина виборців вже не матиме тих кандидатів, які були на першому турі. Тобто він цих кандидатів може під себе підгорнути. І тоді він отримує перемогу. А переможець має все. Якщо виграє Киличдар-Олу якимось чином, то для Ердогана він може потрапити в дику халепу. Розпочнуться розслідування і його зловживання, там є що копати, це Туреччина, це Візантийщина. Тому я вважаю, що для нього немає вибору перемагати чи ні. Він буде йти до останнього. Для нас це насамперед Киличдар-Олу, це може якась зміна вектору. І може якась наша підтримка у шляху до НАТО. Тому я підтримую, безумовно, хоча там всі говорять, що там він мутний, все ж таки це яка зміна, а не 20 років у руля країни. Тобто, це теж Брежнєв. Я проти Брежнєва, і, як на мене, Ердоган уже багатьох дістав. Таке. Так, про вимоги МВФ я говорити не буду, про Грузію можу сказати ще, чи не треба ще? Можна чого. Та, мабуть, скажу. Те, що виникло в Грузії, це ситуація, яка виникла в Грузії, це була, безумовно, дуже добре спланована операція Росії. Вони чітко поставили на тих, хто на проросійську частину і на російське, я би сказав, керівництво, яке вже забуло, що відбулося 2008 року. Воно не те, що забуло, воно вважає, що все можна вже робити бізнес як usual. Але такого не буде. Я вважаю, що в Росії не дурні сидять люди, і для них Кавказ – це стратегічний регіон. І вони будуть наразі, танки російські можуть опинитися в центрі Тбілісі. Якщо цього не розуміють оці тушкани з партії Грузинська мрія, то я вважаю, хоча б народ
грузинським, може до цього дійти. Невже вони всі забули, що було в Абхазії і в Південній Осетії? Не знаю. Але сьогодні Грузія сьогодні вже ухвалила першу російську авіакомпанію, яка буде здійснювати рейси до Тбілісі. І це безумовно, це колаборація. З огляду на Європу, з огляду на НАТО і з огляду на все інше. Тобто це крок до Візантійщини, це крок до болот. Хто цього не розуміє, от ті люди, які підтримують грузинську мрію, вони цього не розуміють. Поки у них немає танків у Тбілісі. Ну це вже питання часу, я так думаю. Про Богуслаєва не говорив, потім. Ладно, все. На сьогодні все, тому що і так забагато говорив. Все. Ну, дуже насичений тиждень був, насправді. Дуже насичений. Причому ці події були такі важливі і довготривалі. Вони матимуть вплив на подальший розвиток подій дуже довгий час. Подивитесь. Ну, але те, що ми маємо контрнаступ, вибори в Туреччині, коаліція для постачання літаків. Ну, подивимося, що буде там серед веж Кремля. Подивимося. Якось все. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Година 20. Хто був з нами, тому велике дякую. Велике дякую, Вадиме. Ну і традиційно, хто не підписався на наш канал, підписуйтесь на сторінку Вадима Хомахи. В описі є посилання. І ну і ставте лайки, дизлайки, коментарі, задавайте питання, і ми будемо на них відповідати наступного разу. А на сьогодні все. Ми з вами до побачення. Кажемо усім, хто добув з нами до цієї хвилини. Все, дякуємо і до зустрічі наступного тижня.